Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вакшек» про наші перемоги воєнного часу. Розпочнемо з обліку нових санкцій проти РФ, адже лідерство у кількості санкцій – це, напевно, єдина перемога, яка є у Росії до 9 травня. Отож, Велика Британія оголосила про нові пакети санкцій для Росії та Білорусі. Обмеження покликані ще більше послабити військову машину Путіна. Загалом вартість товарів, що підпадають під повні або часткові імпортні та експортні санкції, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну перевищили уже 4 мільярди фунтів стерлінгів. Нові санкції включають підвищення мит на 35% та заборону на експорт певних товарів. Так, нові мита на імпорт стосуватимуться платини та паладію. Як зазначається, Росія є однією з провідних країн-виробників платини та паладію і сильно залежить від Великої Британії в плані експорту виробів із них. Заборона на експорт торкнеться і хімікатів, пластмаси, гуми та обладнання. А от для України Велика Британія передасть додаткові 1,3 мільярди фунтів військової допомоги. А ще 8 травня Сполучені Штати оголосили новий пакет санкцій проти Росії через її війну в Україні. Про це розповіли у прес-службі Білого Дому. Санкції стосуватимуться трьох найбільших російських пропагандистських телеканалів, пов'язаних із Кремлем. Первого канала «Росія-1» і НТВ. США забороняє розміщення реклами і надання обладнання цим каналам. Ці канали найбільше одержували іноземного доходу. Також США обмежує доступ Росії до американських фінансових послуг, бухгалтерського обліку, корпоративних і трастових послуг. Вони, стверджує Вашингтон, відіграють ключову роль для збагачення російських компаній і еліт. Сполучені Штати також підтверджують намір країн Великої Сімки поступово відмовитись або заборонити імпорт російської нафти, а ще зобов'язуються забезпечити стабільність глобального ринку енергоносіїв. Вашингтон також запроваджує додаткові обмеження щодо промисловості Росії, деревообробної, виробництва двигунів, бойлерів, вентиляторів, бульдозерів та низки інших промислових комерційних товарів. Запроваджує США візові обмеження і щодо близько 2600 російських і білоруських посадовців та військових діячів обох країн, причетних до злочинів в Україні. А також запроваджує санкції проти 8 керівників російського Сбірбанка, 27 керівників Газпромбанка, Московського промислового банку і 10 його дочірніх структур. А ми тим часом нагадуємо, сьогодні о 21:45 Джо Байден має підписати закон про ленд-ліз. Ймовірно, ця новина так засмучує главаря Росії Володимира Путіна, що під час промови на честь 9 травня він не зміг виголосити жодної, підкреслюємо ще раз, абсолютно жодної перемоги Росії у так званій спецоперації. До речі, на парад сорому до 9 травня цього року не запрошували жодних іноземних політиків, навіть самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, який підтримує війну проти України. Також цьогоріч скасували повітряний парад авіації, нібито через погану погоду. Але ж ми з вами знаємо, у чому справа. Або у Росії вже не вистачає власної авіації, або вони бояться нашої. Путін під час промови був банальним і нудним. Вкотре звинуватив західні країни та НАТО в тому, що вони відмовились від діалогу, до якого закликали в Росії. Усе, чим Путін зміг виправдатися, що нібито Росія завдала так званий попереджувальний удар агресії, а рішення розпочати війну було своєчасним та єдиним правильним. Чесно, це вже схоже за виправдовування за програш. При цьому Путін офіційно не оголосив війну Україні та не анонсував мобілізацію, як про це повідомляли західні медіа. В українській розвідці раніше теж передбачали, що Росія готується відкрито оголосити про мобілізацію на війну проти України. Крім того, західні чиновники заявляли, що Росія може розглядати різні сценарії дій на 9 травня. Наприклад, оголосити про анексію окупованих територій Луганської та Донецької областей на сході України, посилення наступу на Одесу або ж оголошення повного контролю над Маріуполем. Жоден із прогнозів не справдився, бо у Росії немає перемог, немає успіхів, немає нічого, крім тотального провалу всієї цієї так званої спецоперації. А тим часом Росію ще й виключили з Міжнародного газового союзу. Міжнародний газовий союз, членом якого з боку Росії є «Газпром» і «Новатек», призупинив будь-яку участь компанії РФ у своїй діяльності. Щодо санкцій, то ще й Канада вводить санкції проти 21 особи з Росії, зокрема олігархів і наближених до путінського режиму.
режиму, а також вводить санкції проти 19 осіб у російському оборонному секторі та 5 організацій за надання непрямої або прямої підтримки російським військовим. Україні ж Канада надасть додаткову військову допомогу на суму 50 мільйонів доларів. Це, зокрема, камери для дронів і снаряди до гаубиць. Також Канада надасть Україні гуманітарну допомогу. 25 мільйонів доларів виділять Всесвітній продовольчій програмі для розв'язання питань продовольчої безпеки в Україні зі свого внеску на 100 мільйонів на гуманітарну допомогу в регіоні. 10 мільйонів доларів виділять на підтримку прав людини, громадянського суспільства та розмінування в Україні. Ще одна переможенька на кіберфронті. Пропагандистський відеосервіс RuTube не працює через потужну кібератаку. Як написав голова Мінцифри Михайло Федоров на своїй сторінці в Телеграм, це робота проукраїнських хакерів. Таким чином вони зробили все можливе, щоб менша кількість людей побачила парад 9 травня та промову російського диктатора Володимира Путіна. У російських ЗМІ також виникла заява від команди відеохостингу. Вони підтвердили, що сервіс недоступний, а скільки часу займе відновлення – незрозуміло. А ще минулого тижня стало відомо, що китайські технологічні гіганти Lenovo та Xiaomi також не публічно відмовляються від ведення бізнесу з Росії під тиском антиросійських санкцій. А от Збройні сили України знищили вже 26 650 орків. Тим часом близько 32 тисяч росіян надіслали запити, щоб знайти своїх солдатів. Дружини та матері російських солдатів активно звертаються до нашого Міністерства внутрішніх справ, щоб дізнатися, де їхні чоловіки. Про це розповів радник голови МВС Віктор Андрусів. Десь 12 тисяч звернень, може навіть більше, отримали на лінію довіри, яка була створена якраз для російських громадян. І близько 20 тисяч звернень отримали у спеціальному боті від телеграм-каналу «Іщі своїх». Здається, це зайвий раз доводить, що Міноборони Росії занижує свої витрати, а дані нашого Генштабу цілком коректні. Закінчуємо на новині про те, як Україна стала ще на крок ближчою до ЄС. Україна заповнила другу частину опитувальника ЄС, який потрібен для отримання статусу кандидата на членство. Про це президент Володимир Зеленський повідомив під час віртуальної зустрічі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Своєю чергою президентка Єврокомісії за підсумками розмови заявила, що очікує на отримання заповненого Україною опитувальника. Європейська комісія прагнутиме надати свій висновок щодо надання Україні статусу кандидата на членство в ЄС вже у червні, зазначила вона у Твіттер. Тож, схрестили пальці і чекаємо на запрошення у ЄС. І з цим сподіванням та із вірою у всі сили оборони України бажаємо тихого та спокійного вечора. Почуємось!